Салям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку режиссеры вот сейчас вывели на экран, и можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки, стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии. Леонид Емец, народный депутат Украины 7-8 созывов. Витаю вас, пане Леониде. Витаю. Я наш эфир предлагаю начать со следующих новостей из временно оккупированного полуострова. На пути интеграции Крыма в Российскую Федерацию стоят крымские татары, которые до сих пор противятся оккупации полуострова, поэтому Кремль усиливает давление на них. Об этом сообщил адвокат Николай Полозов. Вот его цитата. Відбувається планове втілення в життя колоніальної політики, яку кремлівська влада свідомо і послідовно проводить протягом останніх 7 років. І в цьому рівнянні кримські татари абсолютно в нього не вписуються, оскільки це найбільш значуща соціальна група в Криму, яка не прийняла окупацію, не прийняла її наслідки. І інтеграція Криму в російську дійсність через кримських татар досить сильно гальмує. Було ухвалене рішення, якщо той рівень репресій, який на поточний момент існував, не дає необхідних результатів для російської влади, відповідно потрібно цей рівень репресій посилити і фактично створити такі нестерпні умови, при яких кримські татари будуть самодепортуватися з Криму на територію України. Вы наверняка следили за последней волной репрессий на территории оккупированного полуострова, и, в частности, адвокат Николай Полозов сейчас является адвокатом первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джеляла. Вот как вы считаете, то, что произошло буквально 1,5 месяца назад, это акт мести за крымскую платформу или, в принципе, системная репрессивная машина оккупантов продолжает работать? Системна робота російських окупантів реалізується в тому числі через такі політичні затримання і утиски, а кримська платформа, вона лише додала, скажімо так, приті цим російським ФСБшникам, оскільки їм треба було в тому числі продемонструвати якусь відповідь на кримську платформу. Знову ж таки, абсолютно правильно пан Полозов каже, що на сьогодні кримські татари, вони є одним із осередків того протестного середовища, я не скажу партизанського руху, протестного середовища, яке сьогодні в Криму залишається на проукраїнських позиціях і не визнає анексію, окупацію Росії, не визнає російську юрисдикцію. І, власне, така їх позиція, вона не дозволяє Росії вийти на міжнародне середовище з тезами про те, що населення Криму, воно з Російською Федерацією, з її стратегією, з її планами, з її ідеологією, тому що от є конкретно громадяни, які проживають в Криму, і кримські татари, і інші, які чітко говорять, ми вважаємо, що нас окупували, нас захопили проти нашої волі, ми є заручниками режиму, і ми не визнаємо російської влади як легітимної, офіційної. І це стає підґрунтям для багатьох санкцій, які сьогодні обтяжують Росію. Блумберг порахував уже близько 400 мільярдів доларів. Це загальні санкції, пов'язані як з анексією Криму, так і з агресією на Донбасі, з війною на Донбасі. Але, знову ж таки, якби не було кримських татар, якби не було інших громадян України, патріотів, які залишаються на своїх незмінних позиціях, Російській Федерації набагато легше було б впроваджувати свою пропаганду. Тому ми маємо кожен день пам'ятати про тих людей, які там знаходяться в дуже складному середовищі,
Вони знаходяться під постійним тиском, під постійною загрозою і фізичної страти, і політичних утисків. І саме ці люди сьогодні вони боронять там нашу українську державність, и мы ему за это маем дякувати кожен день. Вы сказали про санкционное давление. Недавно Европейский Союз добавил в санкционный список еще 8 человек, причастных к подрыву территориальной целостности Украины. И зачастую речь идет о представителях правоохранительных структур, то бишь коллаборантов, тех, причастных к репрессиям в оккупированном Крыму. Но глобально, насколько персональные санкции, они влияют на ситуацию? Ну, на дальнішому освобожденні полосу. Тут я можу лише перефразувати, насправді, заяви російської сторони про те, що якщо санкцій недостатньо, то треба їх поглиблювати, але це вже з нашої сторони. І очевидно, що Крим залишається анексованим, війна на Донбасі продовжується, це означає, що санкцій недостатньо. Тут є два варіанти, як можна воювати з Росією сьогодні. Це або фізично, військами, літаками, ракетами, нашими солдатами, або дипломатична війна. І в дипломатичній війні, очевидно, санкції – це є один із інструментів дипломатичної зброї. І ми маємо нашим міжнародним партнерам, які зв'язалися з нами не в фізичну війну з Росією, а в дипломатичну війну, постійно наголошувати про те, що, очевидно, цих санкцій недостатньо, тому що Росія не звільнила Крим, не вийшла з Донбасу, значить санкції потрібно поглиблювати. І якщо ще за часів президента Порошенка ця адженда була постійна, буквально на всіх рівнях, і сам президент, і уряд, і депутати, і дипломати, і міністри окремі постійно наголошують на будь-якій зустрічі про те, що санкції потрібно поглиблювати, бо Росія має повернути Крим. Не завтра, не через 10 років, а буквально як можна швидше. І для цього давайте, друзі, разом цими санкціями будемо Росію обтяжувати. То зараз, я дивлюся, ця позиція українська, вона вже не настільки категорична, не настільки яскрава. І, мабуть, це в тому числі розв'язує руки сьогодні російським ФСБшним силам щодо утисків і кримських татар, і інших патріотів України, які з ними борються, тому що, якось Украина почала займати дуже невнятну позицию. Да, но ведь с другой стороны, впервые за 7 лет оккупации Крыма была создана такая площадка переговорная по Крыму, как Крымская платформа. И создана она была при каденции Зеленского, его инициативой. Окей, а результати цієї площадки? Тобто результати ми хочемо бачити те ж саме. Те, що ми планомірно 7 років займалися. Каких-то результатів? Дивіться, площадка не може бути результатом сама по собі. Тому що 7 років і президент, і уряд займалися тим, що вибивали ці санкції проти Росії. І насправді Кримська платформа мала своїм результатом дати те ж саме. Поглиблення санкцій. Навряд чи від неї очікували чогось іншого. Я точно не думаю, що нам потрібна була зайва демонстрація того, що наші міжнародні партнери з нами, вони і так це постійно засвідчують. І мається на увазі і Європа, і Сполучені Штати, і Турція, ті, які чітко стоять на позиції, що Крим був, є і буде завжди українським, якщо сама Україна не відмовиться. В чому я бачу позитив Кримської платформи? Це в тому, що нарешті ми принаймні можемо зафіксувати якусь публічну риторику нинішньої влади Володимира Зеленського. Бо останні 2 роки вона якась по Криму була дуже така, невнятна. Перший рік взагалі він робив вигляд, що Криму не існує. В принципі, він його не згадував. Потім, чим більше ставало зрозуміло, що в очах Путіна він не побачить ні любові, ні дружби, ні взаєморозуміння, те, про що ми і так йому говорили, то і риторика почала змінюватись. Зараз принаймні вже зафіксована через цю Кримську платформу позиція нової влади в Україні, і слава Богу. Тому що принаймні тут ми хоча б можемо сподіватися, що вона кардинально не поміняється за період влади Зеленського і його команди. А те, що поки що рівень санкцій, він залишається на тому ж рівні, що й був сформований за останні 7 років, це факт. Тому... А как сейчас с нашими западными партнерами, которые тоже преследуют в первую очередь свои национальные экономические интересы, электоральные интересы, вот как нужно с ними разговаривать, чтобы то санкционное давление, о котором вы говорите, оно было все же ужесточено в отношении России? И готовы ли они идти дальше вперед?
Те, про що ми говорили з ними 7 років. В їх інтересах, безпосередньо, перш за все в їх інтересах, це зупинити Росію. Тому що агресія Росії, вона не направлена на анексію Криму чи на створення конфлікту на Донбасі. Анексія Росії навіть не направлена на Україну в цілому. Ну, до те, щоб захопити Україну, знищити українців і винищити згадки про українську самостійність. Це значно менше тих стратегічних планів, які Путін і його режим перед собою ставлять. Їх агресія, вона на світовий порядок. Вони абсолютно були незадоволені статусом КО, який сформувався там за останніх 30-40 років, коли велика країна з ядерною зброєю, з мільйонними військами, з сировинними запасами, нафтою, газом, з сотнями мільйонами населення має такі ж самі права, як і якась манюсінька країна, там Люксембург з населенням невеличким, без армії, без ядерної зброї, без нафти і газу, але в міжнародному праві це абсолютно рівнозначні суб'єкти. І Росія постійно задавалась питанням, чому вони, Китай або там Сполучені Штати мають мати такі ж права, як і маленькі там європейські або якісь інші країни. І якщо Сполучені Штати і там той же Китай, принаймні офіційно, ніколи не відходили від стратегії того, що це такі міжнародні на сьогодні правила, то Росія їх ламала. Ламала дуже по-грубому, і Україна – це лише частина цієї стратегії. Сирія – це теж елемент цієї стратегії. Знищити сотні тисяч, мільйони людей, в тому числі десятки тисяч малих дітей, а для того, щоб біженці з цих країн наповнили Європу і там ситуація економічна, відповідно, стала набагато гірше від цієї кількості біженців, це теж елемент стратегії Росії. І коли ми говорили з нашими міжнародними партнерами, ми якраз про це і говорили. Росію треба зупиняти. Росія не зупиниться, тому що їй там хтось на якомусь саміті буде з нею вести переговори про високі гуманітарні цінності. Ні. Гуманізм для Путіна, він, це пусті слова. Людина, яка здатна віддати накази про те, щоб знищили десятки тисяч дітей, розбомбивши просто мирні міста, він вже давно за межою якихось стандартів людяності. Тому Росію можна зупиняти лише фізично. Або давайте тоді з нами, оскільки війна на нашому кордоні, давайте з вашими військами, з НАТО, з конкретно вашими французькими і німецькими танками ставайте, будемо зупиняти російську агресію, щоб вона не вийшла за Україну і не пішла до вас в Європу, як це вже було колись з Радянським Союзом. Давайте робити це іншими шляхами, якщо ви так не хочете. Но тут вопрос в том, видит ли эти угрозы Европейский Союз. Мы понимаем, что эти угрозы видит Польша, эти угрозы видят страны Балтии. Но видит ли эти угрозы Германия? Видит ли эти угрозы Франция? Венгрія, Австрія? Ви ще Швейцарію згадайте, яка умудрилася всю Другу світову війну отак в устриці продавати і туди, і тим, і іншим. Чи вони відчувають загрозу від російської агресії? Так, слабо деякі країни відчувають. Але, знову ж таки, країни Європи, як і Україна, це не є середовище, яке, знаєте, одностайне. Там є свої політичні сили, свої політичні погляди. Хтось більш тяготіє до прихильності до Росії, хтось менше закриває очі на російську агресію, хтось готовий взяти цю російську агресію як свої політичні програми і гасла для переконання своїх виборців. І для тому і полягає дипломатія, щоб знайти своїх прихильників і переконати їх. А якщо ці прихильники знаходяться у владі країни, це прекрасно. Якщо вони знаходяться в опозиції, значить, можливо, бо влада ж циклічна, вони завтра, післязавтра стануть владою. І знову ж таки, і політики, і дипломати постійно змінюються. Депутати країн змінюються. Я був в ПАРЄ, я бачив ротацію дуже багатьох делегацій. Коли приходять одні, бо в них вибори, замість них приходять інші. І з усіма ними треба вести роботу, діалог. Тобто ти з одними проговорив цю ситуацію, вони зрозуміли, ти їм показав факти, документи, вони стали нашими прихильниками. Потім, не виграли вони вибори, їхня партія, або він сам персонально. Його нема. Прийшов інший якийсь, який ніколи не чув толком ні про Україну, ні про ситуацію тут. Ти йому теж маєш це пояснити. Якщо Україна серед своїх політиків, серед своїх депутатів, дипломатів займається цією роботою постійно, то є результат.
А якщо, вибачте, як зараз, коли наша делегація вперед займається такими речами, що стає соромно просто за те, що робить Україна, то і результат зворотний. Ну, я просто поясню, про що мова. Україна має делегувати своїх кандидатів до Європейського суду з прав людини, який, між іншим, і по справам в Криму приймає рішення щодо утисків прав наших громадян, і кримських татар і інших зі сторони Росії. І от ПАРЄ формує склад Європейського суду з прав людини. І кожна країна делегує туди своїх представників, які стануть суддями. Але вони не стають, тому що їх країна відправила. Там є комітет в ПАРЄ, який має перевірити, наскільки вони якісно відповідають тому, щоб бути суддями. І Україна пішла таким шляхом, що один із делегатів від «Слуг народу» був поданий як основний, 2 йому дали в довісочок, таких, щоб вони відтіняли його красиво, а там так не роблять і не люблять. Більш того, там все розуміють. Вони сказали: ребята, ви не дали 3 конкурентних кандидатів. Більш того, не вважається правильним, коли діючий делегат ПАРЄ бере участь в конкурсі на суддю ЄСПЛ, тому що він сам в середовищі депутатів, які обирають потім цього суддю. Це конфлікт інтересів. Там сказали: так неправильно, комітет не пропустив жодного. Він всіх відхилив, всіх 3 відправив назад в Україну. І якби вони на цьому і зупинились, це було півбіди. Але ці сказали: ні, ми підемо, знаєте, позоряться, от не зупиняйся, позорся до кінця. От вони пішли і вийшли на сесію. Ми сказали: ми підемо на сесію, ми не визнаємо рішення комітету. Що взагалі не прийнято в ПАРЄ. Там рішення комітету – це 99,9,9,9% прийняття рішення. Чим це грозить? Тим, що на нас, як на Україну, в особі цих делегатів і депутатів, дивляться як на дуже дивних людей і країну. Якщо раніше нашу делегацію сприймали як дуже сильну, наша делегація задавала тон. Ми вигнали проросійського спікера ПАРЄ, голову ПАРЄ Педро Аграмунта, який літав в Сирію на російському літаку. Підняли скандал, поставили це питання руба, довели, що він пов'язаний з росіянами, вигнали його з цієї посади. Тобто Україна була провідником антиросійського руху. Зараз Україна там от такими справами відома, а Росія, яка вже повернута зараз за часів Зеленського до ПАРЄ, вона якраз тикає пальцем, каже: от гляньте, ці ребята будуть вам розказувати, як ми не дотримуємося міжнародних правил і стандартів. Подивіться, вони ж не краще, вони теж чхати хотіли на ваші європейські правила. Просто в інших напрямках. І чи це додає позиції України? Від слова навпаки. Продолжая тему Европейского Союза, вы знаете, что в Украине вчера прошел саммит Украина-ЕС, и Украина ожидает европейской перспективы и смелости от руководства Европейского Союза и его стран. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский на пресс-конференции с президентом Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен и президентом Евросовета Шарлем Мишелем. Давайте послушаем президента Украины. Я сказав керівникам ЄС, що мені як лідеру суспільства і країни не вистачає цього розуміння. Уже вирішили, що ми йдемо цим шляхом. Але де той фініш і чи він є? Дуже чекаємо від керівництва ЄС і країн-членів сміливості та далекоглядності, чіткого сигналу в баченні України невіддільною складовою європейського простору. Также вчера был обнародован итоговый текст саммита Украина-ЕС, и версию документа опубликовал Офис президента Украины. Я предлагаю вместе послушать его основные тезисы. Київ і Брюссель підтверджують незмінну відданість зміцненню політичної асоціації та економічної інтеграції України з ЄС на основі угоди про асоціацію та передбаченої нею поглибленої і всеосяжної зони вільної торгівлі. ЄС визнає європейські прагнення України та вітає її європейський вибір, як це закріплено в угоді про асоціацію. Саме її ефективна імплементація має привести до подальшої поступової економічної інтеграції України до внутрішнього ринку ЄС. Брюссель відзначив значний прогрес, досягнутий Україною в процесі реформування. Київ погодився з необхідністю подальшого посилення цих зусиль. Серед реформ, на яких акцентує ЄС, історичне відкриття ринку сільськогосподарських земель в Україні, всебічне та послідовне впровадження судової реформи, що залишається життєво важливим для зміцнення стійкості України та її майбутнього успіху, відновлення кримінальної відповідальності за недостовірне декларування майна. ЄС закликає Україну до подальших зусиль задля забезпечення незалежного та ефективного функціонування
функціонування антикорупційних та правоохоронних органів, у тому числі шляхом деполітизованого процесу добору на керівні посади. Водночас ЄС привітав зусилля України, її відданість боротьбі з впливом приватних інтересів, деолігархізація, у тому числі шляхом прийняття відповідного закону. Україна та ЄС рішуче засуджують очевидне порушення суверенітету та територіальної цілісності України внаслідок агресії російських збройних сил, починаючи з лютого 2014 року. ЄС не визнає та продовжуватиме засуджувати незаконну анексію Криму, посилення мілітаризації півострова, серйозне погіршення там ситуації з правами людини, а також проведення виборів до Державної думи Російської Федерації. Київ та Брюссель закликали до негайного звільнення всіх незаконно утримуваних та ув'язнених осіб на Кримському півострові та в Росії, включаючи кримсько-татарських активістів. ЄС вітає започаткування Кримської платформи, а також підтримує реалізацію положень її спільної декларації. Зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Кондратенко, головний консультант Департаменту аналітичного супроводу Офісу глави АПУ в 14-16 роках. Пане Олександре, вітаємо вас. Сілям алейкум. Пане Олександр, алло, чуєте зараз? Да, я вас хорошо слышу. Вы меня слышите? Да, вот сейчас тоже слышим хорошо. Пане Александр, оправдали ли ваши ожидания вчерашний визит Урсулы фон дер Ляйен и Шарля Мишеля в Украину? Вообще оправдал ли саммит ваши ожидания? Ну, честно говоря, я никаких там зрады или переводы. Вот, но очень много, как говорится, декларативных заявлений. Но есть и проблеск надежды в том, что, наверное, один из немногих саммитов, когда мы можем что-то, так сказать, пощупать, потрогать, и то, что действительно реально. Я имею в виду 3 соглашения, которые подписали. Вот. И знаете, вот что интересно, по сегодняшний день, вот то, что мы рассматриваем, там многие сейчас разгоняют эту историю, что вот у нас открытое небо стало Европейским Союзом, подешеветь билеты и все в этом духе, то на самом деле там на паритетных условиях этот договор тоже не подписан. Это если из минусов так вот брать, это для наших авиакомпаний это может быть большой проблемой. Вот. Что касается вопросов в энергетической сфере, то, как вы видели на пресс-конференции, госпожа Урсула, она, собственно, акцентировала внимание исключительно на наших подземных газовых хранилищах. Несмотря на то, что мы поддерживаем 3-й энергетический пакет Евросоюза, каких-то гарантий, которые были бы еще прописаны где-то документально, то, что наша ГТС не превратится в металлолом после 2024 года, мы опять не услышали об этом. Поэтому все вот эти вот разговоры касаемо озабоченности того, как мы будем там переходить отопительный сезон этого года и следующий после 2024 года, остаются открытыми, и они нам говорят о том, что вы там, собственно, как-то сами разбираетесь. То есть можем ли мы сказать, что саммит Украина-ЕС, в принципе, дал зеленый свет запуску Северного потока-2? Отчасти дает больше такой, скажем так, быстрее, чтобы он включился в работу, это исключительно давление Российской Федерации на европейские страны путем повышения цены на газ. И, собственно, благодаря вот этой вот истории хотят быстрее сертифицировать СП2 и запустить его как можно скорее. Я хотел бы обратить еще внимание вот на какой момент. Разумеется, прорыва в том, что нам дадут хотя бы ПДЧ, или мы услышим утвердительно касаемо вступления нас в ЕС, но на фоне того, что мы до сих пор не можем выбрать главу САП, а это тоже одно из условий и тех реформ, которые необходимо выполнять в Украине, Зеленский заявляет о том, что мы, собственно, хотим, мы много чего хотим, но принимается это все коллегиальным решением, а вступление нас туда и в НАТО, и в ЕС, это, разумеется, первые страны, которые это не поддерживают, Германия и Франция. Вот. Что касается финансовой помощи, вот это тоже маленький нюанс, где есть проблеск лучик надежды. Несмотря на то, что у нас проблемы сейчас с МВФ, Брюссель все-таки согласовал определенное выделение средств Киеву в размере 600 миллионов евро, и это очень хороший плюс. Плюс отдельным траншем должны пойти, знаете, такие государственные частные инвестиции объемом, цифра классная, 6,5 миллиардов евро.
Но особо радоваться не стоит, потому что эти деньги выделяются точно так же путем наших реформ. А так как они у нас буксуют, будут они, не будут, это все на словах осталось. Что касается 600 миллионов, их дадут. И это нам, дай бог, поможет как-то этот отвратительный сезон немножко пройти. Вот. Был еще момент, связанный с военной сфере. В средствах массовой информации разгонялась такая тема, мол, будет военная миссия Европейского Союза. Да. И военно-тренировочная миссия. Да, ну и он как бы это пояснил тем, что, собственно, речь идет именно о таких учебных мероприятиях, связанных с кибербезопасностью. Но это тоже хорошо. Вот. В принципе, вот, безусловно, все, что было подписано, его можно рассматривать как движение в нашем стремлении в Европейский Союз, реинтеграции нашей, сотрудничества, интеграции в Европейский Союз. Пане Олександре, то есть можем ли мы сказать, что, извините, я вас перебила, можем ли мы сказать, что сегодня основным камнем преткновения вступления Украины в Европейский Союз это вопросы реформирования, которые находятся в определенной стагнации? Сегодня это и корпоративная реформа, судебная реформа и так далее. То есть это основная причина того, почему нам не называют конкретных сроков и не говорят о возможности предоставления ПДЧ в этом вопросе? Но дело в том, что если отталкиваться исключительно от той формулировки, которую вы озвучили, это как бы не одна причина на самом деле. Причин гораздо больше. Если бы это только от этого зависело, то я думаю, что в ближайшей перспективе мы все-таки вступили бы в Европейский Союз. А какая основная причина? То есть от чего зависит? Самое главное. Моя субъективная точка зрения, для Европейского Союза в той ситуации, в которой сейчас находится Украина, как сырьевой придаток, мы им выгодны. И с точки зрения даже вот если противостояние с Российской Федерацией, то, что происходит на территории Украины, тоже выгодно. Несмотря на то, что вот коллега в студии говорит о том, что они помнят прекрасно, что было в период войны, ранее войны, не которая сейчас происходит между Украиной и Россией, то Европейский Союз это прекрасно помнит. Но путем вот этих вот переговоров, которые происходят уже на протяжении последних 7,5 лет, мы видим, что с мертвой точки как бы не сдвигается то, что у нас закончится военный конфликт. И такое впечатление складывается, что все договоренности идут мимо Украины. Даже на вот этих вот саммитах Нормандской четверки мы, собственно, не можем прийти к какому-то консенсусу. Документы подписали, дорожная карта есть, но каждый ее видит по-своему. Как только мы подходим к политической части Минских соглашений, все, здесь тупик. То есть вариант какой? Либо же мы их как-то пересматриваем, подключаем туда какие-то еще страны, которые добавляют туда свою лепту, вносят, скажем так, как они это видят. Либо же мы просто идем к тому, что военный конфликт все-таки будет заморожен. И по моей точке зрения, вот человек, который сейчас курирует с Российской Федерацией то, что происходит в ОРДЛО, это и господин Козак. Это один из тех людей, которые в Приднестровье формировали то, что сейчас там сейчас. Собственно, я это связываю вот еще с таким моментом. То есть вы все-таки думаете, что Россия... Вы думаете, что Россия на востоке Украины реализовывает приднестровский сценарий? Ну, отчасти это очень похоже. Сценарий на самом деле вот в современном мире военных конфликтов было очень много. И то, что происходит у нас, оно плюс-минус было похоже и в других странах. Нельзя однозначно сказать, что это один в один, вот так, как это было там. Есть всегда свои какие-то, скажем так, в геополитической вот этой игре глобальной всегда есть какие-то шаг влево, шаг вправо. Нельзя мерить по одной и той же конве. Но в данном случае это похоже на вот этот вот момент. Я не могу говорить на 100%, что так оно и будет, но учитывая все те факты, которые предшествовали этому, и как продвигается дальше переговорный процесс, заметьте, что у нас уже даже не идет разговор о том, что мы какие-то КПВВ новые открываем, или у нас какой-то взаимообмен пленными идет. Эти разговоры уже, собственно, с приходом власти Зеленского, они исчезли из повестки дня, просто исчезли. Как будто наши люди там перестали сидеть в тюрьме. Вон в Крыму постоянно кого-то закрывают. Но справедливости ради, пане Олександре, все же стоит сказать, что это не до конца правда, потому что с приходом Зеленского все же был обмен пленными и было освобождение пленных еще в 2019 году перед нормандским форматом. Это был обмен только на цену, только по этой причине. Если бы тогда этого человека не было, никто бы никого не менял.
И моряки до сих пор бы сидели там. А несмотря на это, у нас хотя бы сейчас уже начался какой-то в Гааге суд. И, скорее всего, мы этот суд выиграем. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чухсагом, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Кондратенко був з нами на прямому зв'язку. Головний консультант Департаменту аналітичного супроводу Офісу глави АПУ 2014-2016 роках. Пане Леонидо, возвращаясь к саммиту Украина-ЕС, какие важные тезисы вы для себя почерпнули из этого саммита? Насколько, на ваш взгляд, был успешным? Тезиси. Володимир Зеленський умудрився в своєму спічі спочатку щось повимагати, але потім так і не сформулювати, що саме він вимагає. Тому що вимагати поглиблення інтеграції в європейський простір – це ні про що. Ми інтегрований в європейський простір так, як мало яка європейська країна інтегрована. Ми знаходимося фізично в центрі Європи, посередині. Тому ми в цьому просторі абсолютно інтегровані. Питання, чи є перспектива інтеграції в Європейський Союз, ну так президент Зеленський в своїй вимозі, він забув сказати про Європейський Союз. Чого він там вимагав, сформулювати достатньо важко. Но он неустанно говорил Шарлю Мишелю и Урсуле фон дер Ляйен о каких-то сроках, чтобы нам сказали сроки вступления Украины в ЄС. Він не сказав нічого про вступлення в Україну в ЄС. Він розказував про ми хочемо строки подальшої європейської чіткої інтеграції. Що це таке? Куди інтеграція? Європейський Союз, там є, знаєте, там тих просторів вистачає, куди можна інтегруватися, і економічні, і політичні. А якщо мова йде про повноцінну інтеграцію як член Європейського Союзу, так чому про це не говорити? Ну, тому що він розуміє, що це насправді вимога на даний момент ні про що. Як і результати цього саміту озвучені сторонами. Бо коли сторони говорять про те, які значні досягнення у нас в Україні, в реформах, наприклад, в судовій реформі, як ми далеко просунулися, це неправда. Це неправда, яку вони не те, що знають, вони озвучують. Тільки не своїми спікерами на саміті, де треба, звичайно, дати якусь красиву кінцівку цього всього заходу, а через послів, які задають конкретні питання і абсолютно незадоволені тим, що у нас відбувається судова реформа. Ми вже згадали про те, що ми керівника САПу обрати не можемо. Це необхідна частина судової реформи. Про те, що у нас зараз ми не можемо, мається на увазі слуги, зелені, не можуть сформувати комісію, яка б обирала Вищу раду правосуддя, яка відповідальна за дисциплінарну... Там цю комісію саботують судді. Ні. Цю комісію саботують депутати від «Слуги народу», які не можуть утворити етичну комісію. Бо той склад та ті представники депутатів, вони хотіли там дати свого депутата. І коли його прокатили в результатах, вони всі зупинили, вийшли з цієї комісії, взагалі перестали там працювати. А закон про ліквідацію того так званого ОАСКу, окружного адмінсуду Вовка, про який НАБУ зняло от таке от кіно, про те, що у них там в кабінеті, як вони впливали на Конституційний суд і все інше. А президента Зеленського 1,5 року і міжнародні партнери, і наші громадські активісти просто гвалтували на те, щоб він вніс закон, бо це за Конституцію тільки він може зробити. Внести закон про ліквідацію цього суду. Президент через 1,5 року його вніс. Як невідкладний президентський закон. А тепер давайте вдумаємося. Невідкладний президентський закон, який вимагає вся міжнародна спільнота про злочини, які зафіксувало НАБУ, а не може розглянути парламент, де знаходиться монобільшість президента Зеленського, який вніс його як невідкладний, вже близько 6 місяців. За цей час у нас було з десяток чергових засідань, з десяток позачергових, де розглядали відкладні, невідкладні, якийсь там закон про ці азартні ігри, це з голосних, і там десятки інших. До цього закону невідкладного президента руки не дійшли. Наші міжнародні партнери через послів задають питання, а що відбувається? Вони ж теж не дурні. Вони кажуть, ми бачимо, що вони не хочуть, ви як Україна, в особі влади, яка у вас є, не хоче боротися з суддівською мафією, вона хоче їх контролювати. Ми це не те, на що ми згодилися як реформа. А тепер що там ще було озвучено? Закон про повернення декларування. Те, що Конституційний суд скасував.
прекрасно. Звучить отак от. Тільки насправді нічого нікуди не повернули. Бо підняти з 300 тисяч доларів до 400 тисяч гривень до 9,5 мільйонів рівень цього незаконного збагачення, як на мене, не дуже схоже на повернення того електронного декларування, яке ми запровадили. Тобто, 9 мільйонів – це ж таке враження, що там хтось по своїм статкам рахував. От 8 накрав, значить, 8 – це не злочин, а от після 9 – це нехай буде злочин. По итогу, вот все те проблемы, которые вы перечислили выше, являются основными причинами, почему Украину не берут в ЕС? В тому числі. От судова реформа – це одна із ключових причин, чому Україна зараз не знаходиться навіть в переговорному процесі. Те, про що президент Естонії говорила. Коли вона сказала, що ніяких інвестицій в Україну не піде, тому що, вибачте, у вас там суди такі, що хто більше заніс, то і виграв справу. Які інвестиції після цього? Тому, от поки ці речі не будуть вирішені, ніякі фінальні оці от заяви, обнімашки, рукостискання, вони ні про що і ні про що не говорять. От результат цього саміту ні про що. Тому що озвучені наші реформи, це, вибачте, як стьоп. Та сторона просто посміялася трошечки, культурно-дипломатично, тому що нам конкретно в наших, так сказати, заслугах казали якраз на наші провали. От зараз закон про олігархів згадали, от зараз Венеційська комісія, це найвища європейська експертна інституція, його буде розглядати. Пане Леониду, мы вернемся к этим вопросам. Я предлагаю подключить к нашему эфиру следующего гостя Романа Костенко, народного депутата Украины, фракция «Голос», секретаря Комитета Верховной Рады по вопросам национальной безопасности, обороны и разведки, участник АТО. Пане Романе, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю, судья. Да. Пане Романе, сейчас как раз с паном Леонидом Ємцем обсуждали итоги саммита Украина-ЕС. Буквально вот несколько слов по этой теме, а потом я хотела бы перейти к обсуждению другой с вами. По-вашему, этот саммит был успешным? Дивіться, тут добре, що взагалі ми всім показуємо, що ми спілкуємося з Європою, і Європа спілкується з нами, і те, що ми тримаємо цей вектор, але якихось особливих суперуспіхів я там не побачу. Якщо ми говоримо про відкрите небо, тут потрібно більш глибше розглядати саме, але все-таки, є, це добре, але глобально я нічого не побачу. Нам потрібно піднімати в першу чергу, я думаю, зараз питання саме до лідерів Європейського Союзу і спілкуватися з ними, нашому Міністерству закордонних справ, з ними напряму. Це Франція, це Німеччина, і обговорювати питання, зокрема з Німеччиною, про те, що в договорі між Німеччиною і США було вказано, що якщо Росія буде використовувати газ як зброю, вони будуть на це жорстко реагувати. Я думаю, прийшов час на це реагувати, і вони повинні нести відповідальність за свої слова. То есть можно сказать, что, в принципе, Германия взяла на себя ответственность за непрогнозируемую политику России? Так можна сказати, і Сполучені Штати, і я думаю, що Російська Федерація цим скористалася, ще раз показавши, що намагається показати, що все-таки вона є таким лідером в регіоні, і вона може керувати деякими країнами, зокрема і Європи, і вони від неї залежать. В последнее время очень активно педалируется вопрос возможной встречи 4 лидеров в нормандском формате. Вы знаете, что президент Украины Владимир Зеленский недавно провел переговоры по телефону с основными медиаторами нормандского формата Франции и Германии. До этого Зеленский говорил о том, что он готов встретиться с Путиным даже тет-а-тет. Как вы думаете, какова вероятность сегодня встречи 4 лидеров в нормандском формате или вовсе встречи 2 лидеров Путіна і Зеленського? Я думаю про те, що вірогідність зустрічі в нормандському форматі вища, ніж зустріч тет-а-тет, тому що вже зараз навіть ходять, ми чуємо заяви з Офісу Президента, так говорять, що навіть на нормандському форматі готові не розглядати Крим заради того, щоб розглянути деякі питання сходу країни, зокрема і припинення вогню там і якихось подальших рухів. Я думаю, що якщо на це тут Офіс може піти на ці поступки, хоча проти цього ми повинні постійно тримати Крим в порядку денному, то в розмові 1 на 1 навіть Росія не захоче зустрічатися, тому що вони вже заявили про те, що якщо буде Крим
оговорюватись, вони на цю зустріч не йдуть. Ми, звісно, це наше основне те, з чим ми повинні йти до Російської Федерації, це Крим і Схід. Якщо це питання не стоїть, тоді смисла зустрічатися з ними я взагалі не бачу. Ну, тогда такая встреча вряд ли может состояться, потому что мы слышим взаимоисключающие заявления. С одной стороны, Кремль говорит о том, что они не будут обговаривать тему Крыма, а Зеленский в своей речи совсем недавно сказал о том, что на такой встрече непосредственно будет подниматься вопрос Крыма и Донбасса, и он выразил надежду, что ему удастся урегулировать этот вопрос. Зараз ви маєте на увазі двосторонню зустріч, правильно? Да. Да, дивіться, я думаю, що Російська Федерація не дасть цього зробити. Мені б дуже не хотілося, щоб цим маніпулювали і, зокрема, щоб піти на цю зустріч, наприклад, говорили неправду, що ми все-таки будемо оговорювати, коли приїдуть, це питання не буде підійматися. Отут дуже важливо, щоб цього не було, щоб зробити зустріч заради зустрічі, а там уже як піде. Тому тут зрозуміло, якщо Росія не хоче говорити про Крим і питання закрите, я думаю, що потрібно далі вести свою політику, укріплювати свою армію, свою дипломатію для того, щоб скласти вимоги, не вимоги, а умови для того, щоб в перспективі Росія все ж таки розуміла, що Крим не піде з порядку денного і треба говорити саме і про його повернення. Вчера также заместитель госсекретаря США Виктория Нуланд, как вам известно, поехала с официальным визитом в Москву. И по результатам ряда переговоров в Кремле заявили, что допускают восстановление постоянных контактов с США по урегулированию ситуации на Донбассе, и в частности на уровне замглавы администрации президента РФ Дмитрия Козыка и Виктории Нуланд. Мы знаем, что Козык – это тот человек в Кремле, который курирует, скажем так, украинский вопрос. А Виктория Нуланд известна, как говорят в России, своей русофобской позиции. Как вы считаете, какова вероятность того, что вот такой переговорный формат по аналогии Волкер-Сурков может быть восстановлен? И... Ага, у нас пропало, насколько я понимаю. Да, насколько такой формат может быть восстановлен, и не порождает ли это некоторые сомнения относительно того, что об Украине будут говорить без Украины? Ну, ми повинні в першу чергу домагатись того, щоб про Україну не говорили без України, але це політика, і іноді вирішуються дуже складні геополітичні питання, і, зокрема, там є і Україна. Неможливо додати до всіх питань Україну, щоб вона була присутня всюди. Але ми, як фракція «Голос», і безпосередньо весь час говоримо про те, що саме час Сполучені Штати додати до нормандського формату. І зараз Сполучені Штати є нашим стратегічним союзником, і ми бачимо, що є велика підтримка. Зокрема, ми бачили цю підтримку, коли Російська Федерація концентрувала свої війська вздовж кордонів. Тому я думаю, що їх наявність саме в нормандському форматі, от ми цього повинні домагатися, щоб вони були в нормандському форматі і допомагали нам відстоювати свої інтереси. Тому що з Російської Федерації дипломатія працює тільки за сторони сили. На жаль, ми зараз не маємо достатньої сили для того, щоб диктувати свої вимоги. Зараз ми можемо на даному етапі тільки заручитись сильними союзниками, в яких є бажання нас захищати, в яких є свої погляди взагалі на мир або на стан Східної Європи. Сполучені Штати зараз проявляють інтерес, вони нас підтримують, тому на даному етапі я вважаю, що їх дуже добре було залучати як союзника в цій справі. Дякую вам дуже, пане Романе. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Роман Костенко був з нами на прямому зв'язку, народний депутат України, фракція «Голос». Пане Леонідо, по итогам визита Виктории Нуланд в Москву, что вы можете сказать? Как вы думаете, может ли действительно быть восстановлен формат Волкер-Сурков, только уже Козак-Нуланд? Такая вероятность есть? Вона є велика. Зустрічається з Козаком. Да, інакше б вона туди просто не їхала. Да. Я з пані Нуланд мав особисту зустріч ще в першій каденції, здається, 14-15 десь роки. Ми зустрічалися і тоді теж обговорювали, в тому числі стратегію щодо війни на Донбасі, щодо Криму. Я її знаю як людину, яка дуже обізнана в
цих питаннях. Більш того, вона є тим спеціалістом, експертом, якого Білий дім визначив відповідальною за цей напрямок. Тому те, що вона туди поїхала, вона поїхала з конкретною метою, якраз з цим питанням. Україна, Росія, Сполучені Штати і їх взаємна роль і участь щодо регулювання війны России с Украиной. А не выглядит ли это как троллинг, когда американцы отправляют в Россию вот такого чиновника, как Виктория Нуланд? Ні. От вони якраз знайшли людину, в неї посада така, вона відповідальна за цей напрямок. Месседж? Она ведь все равно известна как своей проукраинской позицией, с поддержкой Майдана, и при этом она была... и при этом она же была в санкционных списках России, нельзя было заезжать на территорию России. Для того, чтобы Виктория Нуланд попала на территорию России, Соединенным Штатам пришлось снять санкции с гражданина России. Ну, так буває. Це є іноді така міжнародна дипломатія. То есть какой месседж Соединенные Штаты этим хотят? Меседж Соединені Штати, що вони визначили відповідально за цей напрямок, це Вікторія Нуланд. Якщо ви хочете мати справу з Сполученими Штатами, то, значить, приїде Вікторія Нуланд і будете з нею розмовляти. А good excuse до Росії, ну окей, щоб вам було що розказати собі на телеканалах, що ви ж не просто так пустили людину проти якоїсь санкції. Ну, давайте ми теж там санкцію з якоїсь там підсанкційного, значить, знімемо. Слава Богу, їх Сполучені Штати кліпають достатньо з постійною такою прогресією, тобто цих підсанкційних російських чинуш там вистачає, і вони додаються. Тому Вікторія Нуланд, вона поїхала туди, і Росія це сприйняла. Навіть те, що вона розповідала, що ніколи ми її не пустимо, і т.д. і т.п. Вони це з'їли, сприйняли, бо, очевидно, Росії теж важко тягнути весь цю війну, цей тягар, а особливо зараз, коронавірус, спад економічний. Важко. Це не значить, що вона готова це кинути. Ну, знаєте, цю приказку, поки товстий походіє, то ходи і здохне. Тому, скажімо, сподіватися, що це буде прямо от зараз, і Росія здасться, ні. Але санкції, вони працюють. Можливо, не так швидко, як би нам хотілося усім, але вони створюють тиск на Росію. Тому я, очевидно, не розумію позицію сьогодні української влади, яка в позиції, от в нашому тиску щодо санкцій постійно займає якусь дуже мощну позицію. От замість того, щоб розказувати, що ми вимагаємо, щоб ви нас завтра взяли в ЄС, хоча, зрозуміло, ніхто нас завтра туди не візьме, пан Зеленський мав би виходити і казати, ми вимагаємо санкцій проти Росії. Цих, які є, недостатньо. Так він сказав вчора об этом, кстати. Ну, він це сказав дуже, знаєте, так, в загальних рисах. А тут, знову ж таки, тут не треба про це просто говорити, особливо на саміті. Це має бути повсякденна робота. Робота наших дипломатів, президента, який за Конституцією у нас відповідальний за зовнішню політику. А чому так зручно було і ефективно, коли ми працювали з Петром Порошенко? Тому що, наприклад, наша делегація в ПАРЄ мала кожен раз стратегічну нараду з президентом перед поїздкою в ПАРЄ, де ми формували стратегію. Бо є питання, які депутати вирішити не можуть. Потрібен президент. Не може депутат набрати президента іншої країни і переговорити з ним з того чи іншого питання порядку денного. Президент може. А депутат не може. Якщо... Вот сейчас на повестке дня возможная встреча Зеленского с Путиным или возможная встреча 4 лидеров в нормандском формате. Она, как вы думаете, в случае, если состоится? Не буде ніякої зустрічі в нормандському форматі. Чому? Зараз закінчу про ПАРЄ. От, щоб було зрозуміло, жодної за 2 роки зустрічі президента Зеленського з делегацією ПАРЄ не було. Жодної. Це про рівень співпраці, мабуть, про ефективність. А тепер про нормандський формат. Нормандський формат відбувся тоді, коли Росії він був потрібен. Росія тоді знаходилася в ситуації програного стокгольмського арбітража, 3 мільярди, які вона мала заплатити, але це таке, але набагато більше їх хвилювали арешти її майна, які почалися по всьому світу в рамках цих 3 мільярдів, і те, що це могло не обмежитись цими 3 мільярдами. Оце стало причиною, за якою Путін приїхав, відсидів отак от сумним обличчям весь этот нормандський формат, попідписувався за переліком пунктів, скільки їх там, 12 було, чи 11 цих пунктів, а не виконано жодного.
Трошечки звільнили полонених, не всіх, як там записано. Там же написано звільнити всіх полонених. Не звільнили. Не відбулося навіть верифікації затриманих полонених в Криму, що теж було нашою вимогою. Що мова ж не йде лише про полонених на Донбасі, яких затримані там терористи. Мова йде про тих, які офіційна російська влада через свої суди визнала винними в надуманих злочинах. А Росія ж відмовляється визнавати їх політичними в'язнями і полоненими. Вони кажуть, ні, це окреме питання. Там в нормандському форматі це було прописано, що це відбудеться. Цього не відбулося. Який нормандський формат, якщо минулий нормандський формат не виконано? Північний потік-2 міг би стати умовою для нормандського формату, причиною, яка змусила б Путіна туди приїхати. Українська сторона погодилась з тим, що Північний поток-2 запускається. Я не кажу, що вона прям погодилась. Там в Нафтогазі юристи пашуть як прокляті, щоб зупинити сертифікацію. Але офіційно можна було б більш жестко себя повести. Давайте к следующей не менее важной теме. Международный арбитражный трибунал в Гааге начал предварительное слушание, касающееся юрисдикции дела о захвате России украинских моряков. Заявление в суд Украина подала еще в апреле 2019 года. Накажет ли... Слушания начались 11 октября. Выступление представителей делегации России, а 12 октября выступил представитель Украины. Украина в своем иске, как сообщила, будет добиваться признания факта нарушения России Конвенции по морскому праву, а также моральной и материальной компенсации. Окончательная сумма компенсации не разглашается, но в материалах уголовного расследования Службы безопасности Украины говорится, что действия России нанесли ущерб Украине на 260 миллионов гривен, то есть практически на 10 миллионов долларов. С нами сейчас на прямой связи Богдан Устименко, директор Института морского права и безопасности, эксперт Центру оборонных стратегий. Пане Богдане, вітаємо вас. Селям алейкум. Здравствуйте. Да. Каковы перспективы иска украинского в Гаагском суде? Вы знаете, перспективы, кажется, достаточно радостные в плане того, что есть все шансы выиграть это дело, а также, что суд признает свою компетенцию. Но дело на самом деле с юридической точки зрения очень непростое, при его кажущейся легкости и понятности. Потому что одни правы, другие не правы. Это понятно, да, что Россия нарушила международное право, Украина находится в роли жертвы в этой ситуации. И как бы все понятно. Но я бы хотел напомнить историю этого вопроса очень кратко, не вдаваясь в какие-то лишние подробности. Во-первых, 25 ноября 2018 года на наши 3 корабля, совсем небольшие корабли, по сути, это катера, напала Российская Федерация путем захвата этих кораблей. В захвате принимали участие как катера Федеральной службы безопасности, так и корабли военно-морского флота Российской Федерации, а также принимал участие даже один военный самолет. 26 ноября, на следующий день, Украина, когда было экстренное заседание Совета Безопасности Организации Объединенных Наций, объявила на весь мир о том, что это акт открытой военной агрессии. Другие страны поддержали Украину, согласившись с ее позицией, и осудили действия Российской Федерации и призвали не нарушать международное право и немедленно отпустить моряков. Двигаемся дальше. Недолго осталось исторический осмотр, просто без истории невозможно понять вопроса. Получается, что в апреле месяце 2019 года, буквально через полгода, Украина заявляет в суде о том, что это не акт агрессии, в сути, а полицейская операция, правоохранительная. И Гаагский трибунал, учитывая, мы помним, да, что было решение Гаагского трибунала промежуточное в этом же деле. Гамбургский трибунал выносит решение о том, чтобы освободить корабли и моряков. Российская Федерация не выполняет это решение
И, как мы помним, был обмен по формуле 35/35. 35 заложников отпускает Российская Федерация, куда входит 24 наших моряка. И Украина вынуждена отпустить 35 преступников, предателей, ну и прочих откровенных негодяев и преступников. В свою очередь, Украина, насколько я понимаю, сейчас поменяла третий раз квалификацию действий Российской Федерации, потому что сейчас я слышу о том, что мы все внимательно отслеживаем это дело, несмотря на то, что оно закрыто, то есть материалы все закрыты, и на сайте вы их не увидите, на официальном сайте суда. Украина сейчас говорит о том, что Россия нарушила иммунитет военных кораблей. В общем-то, действительно, есть такая норма в Конвенции ООН по морскому праву, что военные корабли являются неприкосновенными. Но самое главное в этом, я подхожу к сути вопроса. Юристы разделились на два больших лагеря. Одни юристы считают, что это акт агрессии, то есть Керченский инцидент – это акт агрессии Российской Федерации против Украины. И, соответственно, Конвенция ООН по морскому праву не применяется к данному эпизоду, потому что должно применяться исключительно право войны, законы морской войны. Другие юристы считают, что Конвенция ООН по морскому праву может применяться к данному инциденту. Ну, как бы вот это вкратце, наверное, вот основная суть вот этого вопроса, этого дела. И, пане Богдане, если мы говорим о том, что Гаагский суд вынесет решение в пользу Украины, будет оценена компенсация, то как заставить Россию выполнять решение суда? Вы знаете, я бы разделил этот вопрос, наверное, на две части. Ну, во-первых, как выполнять? Если идет речь о денежных требованиях, то мы можем обратить свое внимание на Нью-Йоркскую конвенцию 1958 года, в соответствии с которой как раз-таки и возможно принудить Россию, например, арестовать ее имущество на территории третьей страны, которая также является стороной данной Нью-Йоркской конвенции. Это возможно. Но самый большой вопрос здесь даже не в тех 10 миллионах долларов, про которые вы сказали, а вопрос здесь другой. Действительно, скорее всего, Украина одержит тактическую победу. То есть мы признаем Россию виновной, и Россия будет вынуждена нам заплатить какие-то миллионы долларов. Но вопрос здесь другой. Если смотреть глубже, если смотреть стратегически на весь конфликт, да, который уже продолжается с 2014 года, не сделаем ли мы хуже себе данным делом? Потому что юристы знают, что порой выигрыш не является выигрышем по своей сути. Профессор Василенко, когда характеризовал это дело, профессора Василенко знают, наверное, все, потому он был в свое время и судьей в Югославском трибунале, и представителем Украины в Международном суде Организации Объединенных Наций, он посол. Он называет вообще то, что вот решение Гамбургского трибунала, в соответствии с которым наших моряков отпустили, вернее, не отпустили, а которое было принято в пользу наших моряков, он называет это решение пировой победой. То есть якобы, формально это победа, но на самом деле она таковой не является. Потому что, почему? Потому что Украина этим делом фактически признает то, что нападение не является актом агрессии, актом войны. А это дело является, по сути, рассмотрением незаконных действий Российской Федерации как, скажем так, как субъекта правоохранительной деятельности. И в этом является сложность. То есть, с одной стороны, вроде бы как все выглядит красиво и хорошо, но стратегически многие юристы, некоторые из них, да, причем достаточно известные, они считают, что данное дело принесет Украине на самом деле вред. В такой конфигурации такой юрист, не один, их достаточно много. И в такой конфигурации какие шансы у Украины? Я прошу прощения, вы не могли бы повторить вопрос? Алло, слышите?
Алло. Да. Да, и в такой конфигурации какие шансы у Украины? Ну, Украина выиграет это дело, возможно, через 2, 3, 5 лет Украина взыщет эти 10 миллионов долларов, но с другой стороны, каким образом это дальше отобразится на позиции нашего государства, в том числе мы забываем, наверное, о том, что есть и керченские санкции. И керченские санкции были наложены на Российскую Федерацию, потому что Российская Федерация нарушила как раз-таки законы войны. То есть Российская Федерация совершила акт агрессии. А теперь, если Российская Федерация получит на руки решение суда, в соответствии с которым ее действия будут, по сути, признаны полицейской операцией, она может просто эти санкции снять. Это то, что мы видим сейчас, да, то есть то, что видно на поверхности. Но с другой стороны, ситуация может сложиться как угодно. И в дальнейшем это решение, может принести нам определенный вред. Хотя мы надеемся на то, что все обойдется, скажем так. Дякую вам дуже, пане Богдане. Вчухсагну, що наше время і підключились к нам в ефір. Богдан Устименко був з нами на прямому зв'язку, директор Інституту морського права і безпеки, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Леонидо, а вы как думаете, какое может ждать нас решение суда и может ли действительно он нести какой-то вред? Якщо можна, я теж трошки повернуся до історії цієї ситуації. Я вважаю, що тоді Володимир Зеленський зробив величезну помилку, коли погодився з тим, що ми забрали наші катери, на яких нічого не залишилось, просто забрали. Нам їх просто віддали. Тобто нам їх мали віддати згідно рішення суду міжнародного, і це означало б, що вони мають пройти верифікацію. Тобто там мала бути проведена експертиза, їх стан, нанесена шкода тощо, для того, щоб ми могли встановити конкретно, що через це примусове конфіскацію цього майна йому була завдана певна шкода. Натомість Володимир Зеленський погодився з тим, що нам ці кораблі просто віддали. Що в принципі, ми втрачаємо тепер в аргументації, але, знову ж таки, те, про що ми говорили щойно, абсолютно справедливо зазначається про те, що ця ситуація має розглядатись виключно в сфері того, що це в рамках воєнного конфлікту Росія здійснила певні дії, які мають так і кваліфікуватися. Оскільки це була територія абсолютно не Російської Федерації, вона не могла там проводити ніяких поліцейських або якихось інших дій в своїй юрисдикції, відповідно, і кваліфікувати їх треба належним чином. Якщо нам вдасться цієї позиції досягнути, значить ми виграли. Якщо ми вийдемо якраз на ситуацію тут, я абсолютно погоджуюсь з того, що буде змінено статус подій, які розглядаються, то будемо дивитися, вже аналізувати саме рішення суду. Нюанси є. Дії нинішньої влади точно не допомогли в процесі доведення нашої правоти. Ладно, історія нас з часом розсудить. И следующая не менее важная тема, которую я хочу успеть с вами обсудить, ее мы с вами уже упоминали несколько раз вскользь, это тема газа, давайте остановимся на ней подробнее. Контракт Венгрии и России на поставки газа в обход Украины не нарушает законодательство Европейского Союза. Венгрия может заключать подобные двусторонние сделки, заявил глава европейской дипломатии Жозеф Боррель. Давайте послушаем его цитату. Наскільки мені відомо, в угоді між Угорщиною і Газпромом немає нічого протизаконного, нічого, що суперечило б європейському законодавству. А действительно, решение Венгрии о соглашении с «Газпромом» долгосрочного контракта транзита газа в обход Украины для нас реально стало неожиданностью? Или же мы, в принципе, это предполагали, понимали, и почему была такая критическая реакція? Власне, ми ж допускаємо, що у нас в Україні існує розвідка. Тобто вона у нас точно є. І це безпосередньо... Ми не допускаємо, ми знаємо. Хорошо, ми знаємо. Якщо ми знаємо, що у нас є розвідка,
це означає, що вона в тому числі має займатися цими питаннями, тому що від них безпосередньо залежить наша безпека як країни. Тому, очевидно, питання наявності, можливості поставки газу в обхід України – це є стратегічні для нас завдання. І очевидно, що ці позиції пророблялися не один рік між Росією, Угорщиною. І це було відомо і навіть не нашій розвідці, і Нафтогаз про це знав. І, скажімо так, це не був секрет. Было известно, когда строили турецкий поток, что через турецкий поток будет снабжаться газом Венгрия, Сербия. Відповідь на ваше питання про це давно вже всім було відомо. Здесь вопрос, а почему все же такая была критическая реакция тогда со стороны украинского руководства? Что мы теряем и где здесь экономика? У нас взагалі достатньо істеричне українське керівництво, воно любить поістерити, особливо тоді, коли розуміє, що нам зараз всім заходити в зиму, яка, як завжди, підкралася дуже неочікувано, і тут, знаєте, істери не істери, але зима буде. Наскільки вона буде теплою чи холодною, не знає навіть сам Володимир Зеленський, але то, що зима у нас буде, це, вибачте, констатація абсолютно доконаного факту. А от як ми цю зиму пройдемо, це вже питання достатньо відкрите, тому що зробив Володимир Зеленський, коли йому доповіли, що у нас будуть проблеми з газом, з тарифом. Він сказав: ребята, я знаю, як рішити ситуацію. Ми зараз все перекинемо на місцеве самоврядування. Вийшов і сказав через свого прем'єр-міністра: а тепер за тарифи у нас відповідає місцеве самоврядування. І такий: все, красавчик. Все, якщо що, я в доміки, я не винуватий, центральна влада ні при чому, все місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування так на це все подивилось, послухало, а більшість мовчки покивала головою: це ж влада висока, що ж і суперечити, а потім виявилося, що у місцевого самоврядування просто немає грошей. І зараз у нас вже ряд регіонів починають про це повідомляти офіційно, що грошей на опалення у них немає. Грошей на те, щоб купити газ, у них немає. Губернатори, вибачте, глави адміністрації, призначені президентом Зеленським, з цих регіонів, вони останніх декілька місяців, абсолютно будучи свідомим того, яка ситуація наближається, вони ж не виходили в публічну площину і не казали: людяньки добрі, завтра ми залишимось без газу і без тепла, центральна влада, що ж ви робите, на місцях грошей нема. А вони знали, що грошей нема на місцях. Тому, вибачте, оця от істерика, яка демонструється, оця от жорстка позиція, це насправді окозамивательство влади перед українським народом. Бо вони, рвучи на собі рубашку, сорочку, демонструють, посипаючи голову попелом, демонструють, як вони теж солідарні з тими людьми, які будуть мерзнути зимою. Хоча, очевидно, у тих, хто літає літаками Фірташа, як там по Арахамії розслідування, тих, хто депутати Кличко, керівник комітету від «Слуг народу», там на $1 мільйон там накупив собі будиночків приміщень, у них проблем, мабуть, з опаленням не буде. Якось вони справляться, ми за них не переживаємо. А от за українців, в яких зараз буде проблема з тим, як топити собі хату, от у них є. Є така проблема. В Києві ми цю ситуацію ще втримаємо. Може породити протести? Слухайте, от якщо у вас буде вибір замерзати чи протестувати, звичайно, людина вибере протест. Але, знову ж таки, вчора на ефірі нам, як опозиції, закидали, що ми маємо організувати людей на протестні акції, тому що люди самі не мають досвіду організації такого роду заходів, публічної демонстрації того, що вони не згодні з політикою влади. І, в принципі, я сприймаю цю критику. Дійсно, самої проблеми часто густо недостатньо для того, щоб суспільство погодилося з тим, що йому треба вийти і продемонструвати владі, що воно не згодно з її політикою. Тобто людям треба пояснювати, що можна скільки завгодно перекладати цю проблему на місцеву владу, але якщо в місцевої влади немає грошей, фізично немає, то ця проблема сама не вирішиться. Просто тому, що просто її переклали на чиїсь плечі. Тому, я так вам скажу. Я сподіваюся, можливо, хтось із Офісу Президента нас слухає. Що, ребята, або ви берете зараз ситуацію під контроль,
і просто з державного бюджету передаєте на місця, самі закупаєте газ, беріть його в Нафтогаза і передавайте на регіони для того, щоб людям було чим опалювати свої приміщення, або будуть вам протести. І це не тому, що ми опозиція, а тому, що, а які ще варіанти будуть у людей? Реально, або замерзнути вдома і дивитися, як діти твої замерзають, або виходити і казати владі, перших так тепліше, коли гуртом ходити під Офісом президента. Це я з досвіду 2 революцій розказую, коли ми на 20-градусному морозі стояли на Майдані, так я вам скажу, на Майдані стоять тепліше, ніж мерзнути вдома. Тому люди, якщо дійсно така потреба буде, ви знаєте, де зігрітися. Работа над подготовкой санкций в отношении Северного потока-2, если Россия будет использовать вопрос поставок газа как оружие против Украины, уже начата. Санкции должны вводиться в координации с Европейским Союзом. Об этом заявил старший советник по энергетическим вопросам Государственного департамента США Амос Хохштейн. Вот его цитата. Звичайно, санкції, які вводять США, мають свій вплив і аргументацію, але вони не будуть так само ефективні, як у випадку, якщо вони будуть працювати разом з санкціями, які будуть вводитися в координації з Європою і особливо з Німеччиною. І робота з визначення, які саме санкції США та ЄС готові вводити, вже розпочата. Тем временем Европейский Союз и Украина договорились проработать все сценарии развития событий вокруг поставок газа в Украину. Об этом заявил журналистам президент Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен на совместной пресс-конференции с участниками саммита Украина-ЕС. Она подчеркнула, что события на газовом рынке были предметом дискуссии во время этого саммита. Подробнее в ее цитате. Я розумію вашу занепокоєність щодо постачань газу, і це питання не тільки цієї зими, а й подальшого майбутнього. І завдання для комісії разом з Україною пропрацювати всі сценарії. Змінити правила гри має енергоефективність. Україна взагалі не має імпортувати газ, вона має бути самодостатньою. Володимир Каялов, експерт Центру запобігання кризовим ситуаціям, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый день. Да. Пане Володимире, Урсула фон дер Ляйен недвузначно заявила о том, что Украина должна оставаться транзитной страной. Можно ли это считать прорывом каким-то? И какие реальные механизмы все же могут стать следствием такого заявления? Каких гарантий мы можем ждать от Европейского Союза? Украина имеет контракт на транзит газа до 2024 года. Поэтому 40 миллиардов кубометров мы в любом случае будем прокачивать. И последние действия «Газпрома» в том числе подтверждают то, что они не отойдут от своих договоренностей. Какие возможности открываются потом, после 2024 года, но это предмет уже политики на сегодняшний день, потому что вся экономика по Северному потоку, по транзиту газа сместилась в сторону политических каких-то договоренностей и политических интересов, геополитических. И Украина, к сожалению, в этой консорциуме и с ЕС, и с Америкой, с Соединенными Штатами остается все-таки ведомой немножко. И, к сожалению, мы должны констатировать факт, что Северный поток будет запущен так или иначе. По крайней мере, обозначают то, что с Нового года он заработает по правилам ЕС, до этого будут тестовые запуски. Но зная возможные ухищрения, то есть тестовый запуск может быть и на 100% мощности, например. Когда примерно может быть запущен Северный поток-2? Если мы учитываем сертификацию, период сертификации, тестовые запуски, вот сколько это времени может занять и когда полностью может быть запущен Северный поток-2? «Газпром» прогнозирует, что у них получится в начале года запуститься уже по контрактам. Это буквально вот на этой неделе их чиновники «Газпрома», первые лица, заявляли. То есть, поэтому для Украины очень важно уже сейчас думать, что будет после 2024 года. Сможет ли она изменить ситуацию в этот период и прокачивать больше, как изъявляет желание и руководство оператора ГТС нашей, и руководство страны. Это вопрос только договоренности. И я еще раз подчеркну, к сожалению, это все свелось в политическую плоскость. И идут спекуляции там, где, с одной стороны, чистая экономика, идут спекуляции
на тему политизирования этого вопроса, потому что на сегодняшний день Европа зависит от Украины, да, зависит, но у веток поставки газа не одна ж украинская сеть. Есть еще через Балканы турецкая ветка, есть Северный поток-1, так называемый. Вот, есть через Белоруссию какая-то часть идет. То есть в любом случае Европа играет за себя. Они не могут играть только за Украину или только за Соединенные Штаты, покупая их сжиженный газ. Таким образом, мир стоит в том положении, когда каждый регион начинает отстаивать свои интересы, и это все виднее, так скажем, на политической карте, исходя из тех заявлений, которые делаются, исходя из тех решений, которые принимаются. Поэтому для Украины очень важно взять момент этот и уже сейчас думать о том, что будет после 2024 года, потому что такие контракты, такие решения, но они не принимаются за 3 дня. У нас был опыт у нашей страны, когда Юлия Владимировна Тимошенко, будучи премьер-министром, очень быстро заключала газовые контракты, и мы имели определенные последствия, все они знают. Давайте попробуем тогда смоделировать. Приходит 2024 год, прекращается транзит газа через Украину, запускаются на полностью Северный поток-2, и даже отказывается европейский... Это самый худший сценарий, я сейчас описываю, от норм 3-го Европейский Союз отказывается от норм 3-го энергопакета, что-то там случается на российской ГТС или на украинской ГТС, возможно, какая-то диверсия, взрыв, поломка, неважно. Но вот запускается весь газ через Северный поток-2, Украина перестает быть транзитной страной. Какие сейчас меры должна предпринять Украина, учитывая самый худший сценарий, который может произойти? Во-первых, мощность Северного потока-2, она в 3 раза меньше мощности ГТС Украины. Несмотря на то, что наша ГТС остается не реконструированная где-то по ней есть вопросы по ремонту там и так далее, в любом случае минимум в 2 раза больше она может прокачать. Это первый момент. Второй момент, для того, чтобы Украина имела дальше транзит, она должна стать договороспособной. На сегодняшний день вся политическая повестка мировая говорит о том, что с нашими элитами не очень хотят вести дела и обозначают, что пора бы уже понять правила игры геополитики и принимать их, а не вести себя как дети в песочнице, понимаете? Потому что то, как действует и на внешней политике действуют наши правители на сегодняшний день, это выглядит смешно для тех, кто хоть немножко понимает, как это устроено, как устроен мир, потому что невозможно сегодня говорить одно, а завтра другое. Сегодня мы дружим с Америкой, Америка накрутила чуть-чуть хвост, завтра мы выбрасываем тезисы, причем от первых лиц, от министра иностранных дел, потому что мы дружим с Китаем. Такие хода в геополитике серьезные игроки воспринимают как действия ненадежного партнера. Так вот, Украина может стать этим надежным партнером. Несмотря на все сложности взаимоотношений с Российской Федерацией на сегодняшний день, абсолютно есть возможность, пока еще она не потеряна, есть возможность налаживать достаточные взаимоотношения, чтобы получить новые контракты на транзит. Это вот убеждение мое из тех обстоятельств, которые я наблюдаю последние полгода вокруг этой темы. Пан Володимир, а зачем нам вообще сохранять этот транзит? Неужели он настолько важен и нужен на Украине? Почему бы нам вовсе от него не отказаться и кинуть все силы на добычу газа в своей стране, на еще большую добычу газа в своей стране для своих жителей, граждан Украины или, возможно, даже на экспорт? Это хороший вопрос, потому что на самом деле Украина потребляет за 2020 год 32 миллиарда кубометров, а добывает 20 миллиардов. То есть разница 12 миллиардов кубометров, которые можно покупать в Европе, покупать в Америке, тот же сжиженный газ. Таким образом, пустив всю внутреннюю добычу на внутренний рынок, можно это обеспечить. Но для этого необходима монополизация или регуляция в монополизации рынка рынка добычи.
и распределения. На сегодняшний день мы идем по пути, я имею в виду, страна идет по пути либерализации и открытию рынков, антимонопольное законодательство, разделение естественных монополий, появление новых операторов, новых игроков рынка. И таким образом коммерческая составляющая очень велика. И, к сожалению, в этой связи мы имеем ту ситуацию, которую имеем. Вот цены на газ в Европе – это в том числе отражение естественной монополии. Потому что они за счет третьего энергетического пакета обрезали поставки, ограничили поставки с Российской Федерации. Им в обмен Соединенные Штаты пообещали сжиженный газ, но в том количестве, которое он потребовался, его не поставили, потому что цена рынка в Азии, например, она была выше. Дякую вам дуже. Какие вопросы к правительству в таком случае Соединенных Штатов могут быть? Это свободный рынок, независимые поставщики, они продали там, где выгодно. Так, зрозуміло. Дякую вам дуже. Это обратная сторона демократии и либерализма на естественных монополиях. Чохсагл у нас Володимир Каялов був з нами на прямому зв'язку, експерт Центру запобігання кризовим ситуациям. Пане Леониде, вот у нас буквально 2-3 минутки до завершения нашего эфира. Амос Хохштейн говорит о том, что в случае, если Россия будет использовать газ в отношении Украины как политическое оружие, те будут вводить санкции. Как нам понять, что в понимании Соединенных Штатов и Европейского Союза является использованием газа как політичне оружие? А ще б нам хотілося зрозуміти, що таке санкції, які вони будуть вводити, тому що конкретики ніякої, от так санкції. Колись говорили про якісь гарантії, теж конкретики ніякої. Конкретно говорили про невеличку компенсацію, яка, чесно кажучи, від слова взагалі ні про що. А коли ми, як Україна, останні 7 років пояснювали світу, що Північний потік-2 – це інструмент агресії Росії проти світу, а з нами частково погоджувались. Але ряд країн вирішили, що вони можуть осідлати цього звіра, і, вибачте, і там включитися в процес, я маю на увазі Німеччину в даний момент, в будівництво і освоювання цієї труби, і в Україні зберегти трубу з постачанням газу. Але, Росія використовує і одну, і іншу трубу для того, щоб тиснути на світову спільноту. І $2000 за 1000 кубометрів – це ж не просто так. Абсолютно згоден. Коли Росія як монополіст може собі дозволити отак от продавлювати країни, з нею треба боротися. Не йти разом з нею їй назустріч, сподіваючись, що хуліган буде до тебе більш прихильніший, ніж до інших, а боротися. І, можливо, це ще до них дійде. Побачимо, як ми пройдемо цю зиму. А оці всі історії, коли нам розповідають, що, ребята, ви займіться, будь ласка, енергоефективністю, мені дуже подобається, зараз Офіс Президента поширює слова доктора Комаровського, причому я впевнений, що доктор мав трошки інше на увазі абсолютно, але вони це подають так, що не хвилюйтеся, якщо у вас буде холодно. Це навіть корисно в квартирах, згоден. Мабуть, якесь пониження температури може бути корисно для вашого здоров'я, але не мінусова температура, вона корисна лише, вибачте, для курки в морозилці, а всім іншим буде не переливки, не до сміху, тому бережіть себе і ще побачимося. Дякую дуже вам, пане Леониду Чухсаглу, что приехали к нам в студию и ответили на наши вопросы. Леонид Емец, народный депутат Украины 7-8 созывов, был гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь.